Всім доброго ранку вам недільного. Подивіться, яка красоті. Ще сьогодні вам показую таку красоту. Тому що вже сьогодні будемо їхати після обіду додому. Зараз ідемо снідати, поїсти. Ще маю помити волосся після басейну. Подивіться, яка. Так, будемо збиратися в дорогу, але ще походимо. Ілоночка дуже хотіла на коньки, не знаємо, чи попадемо. Ось так, погуляємо просто, нікуди вже таке не плануємо і будемо вирушати вдома. Вам всім гарного недільного ранку і дякую за донати, які ви закидаєте в нашу банку. Так, сьогодні ми прийшли на сніданок. Мала випечка, ми сьогодні запізнилися, зауважте. Для їде ще є достатньо. Що там є? Курячі. Гречка, от беремо гречки. Це що вперше відкриється? Що? Що будеш дати? Ми вже на сніданок прийшли. Ломочка ховається. Не хоче нічого їсти, не знаю, як завжди. Це шулять, ой, Максимка ще там набирає. Взяла гречку до гречки, там дуже смачні сніданки, хочу сказати. Кожного дня щось нове. Постійно є рано і м'ясо, і салати різні, і з майонезом, і без майонезом, овочі свіжі такі. Ну дуже великий вибір сніданки, де я їхала перший раз, мені все так нам попало в цьому готелі. Дуже великий вибір. І завжди все підносять, свіженьке, випічка, гарно. Сьогодні неділя, людей бачу, є багато. Ось зал столовий так виглядає. Дивіться, гарненько, чоловік. Який там набирають люди їсти, дуже гарно все, чистенько. Саме знаєте, що мене вразило, що кругом дуже. Треба відійти чистота. Людей сьогодні багато в неділя, повно столовий. В басейну хочу помити своє волосся, бо волосся як дріт від хлорки. Учора лиш так змилася. Хочу взяла з дому ось цей свій набор. Ви бачили, вже сойка. Це наш український. Ну настільки він якісний. Я вже більше місяця ним користуюся. Це вже мій новий набір. Такий шампунь і бальзам. Зараз буду митися. У мене тут немає ні отюшків, не брала ніяких, ні вирівнювачів. Просто ось цією шампунью, ламінатором і все. Блин. Зробила на дому, як я вам і казала. Нічого більше. Я тут не маю ні бігудя, ні отюжка, щоб вирівняти. Абсолютно нічого. Просто помила його, посушила феном. І я завжди задоволена. Тому що цей комплект мене ніколи не підводить. Навіть якщо я не взяла, колись я переживала, що я не взяла отюжок, волосся не буде блистіти, не буде гарне. Зараз цього в мене немає. Проблем головне взяти засоби за доглядом за волоссям. Дивіться, яка красотища. Цей шампунь і бальзамчик. Сойка, я вже вам неодноразово показувала, наскільки він гарно живить. Блиск. Вимиваємо прямо від коренів. Ви бачите, тут у мене була постійна проблема, що від коренів не відмивало. Зараз цього вже немає. Я помила гарненько шампунчик, бальзам. І обов'язково, коли вже помили шампунь, бальзам, на вологе очищене волосся наношу ось таку водичку. На 10 секунд. Вона ламінує, вирівнює. Подивіться, як гарно. Цей комплект коштує 200 гривень, а водичка 170 гривень. Якщо ви берете в магазинчику продукцію на 1300, вам безкоштовна доставка. Я залишу обов'язково посилання, тому що це наші українські засоби. Я знаю, що дівчата вже теж мені писали, вже випробували. Дійсно класно, ефект є, ось я вам кажу ефект. Це ще ви бачите просто від цього засобу і більше нічого. Ну і все, вже сумки стоять, вже виходимо. Є початок і кінець, як я завжди кажу, ну що робити, треба трішечки два дні відпочили і їдемо додому. Хто відпочив, хто працював, таке, знаєте, але були тут. Вже буду вдома, вам подробно все детально розкажу, які ціни саме на Буковелі, на лижі, на прокати, на це все. Я вам все розкажу, тому що хтось думає, що тут взагалі такі космічні ціни, і я так само думала, чесно вам скажу. Що тут взагалі космос, але ні, тут доступно для всіх, є і столовки працюють, і ресторани, які можна, і піцерії, можна поїсти доступно, так само і жити. Ось цей, де ми були, готель, це взагалі ціна дуже доступна.
Добре, ціна дуже доступна і ціна реальна, яка можна, але за ці такі апартаменти, як я кажу, за ці умови, то тут, ну, я була де раніше, то набагато дорожче стоїть готель, чим тут. Так, Сашко йде з макетом, він все до хати буде. Так, Сашко? До мами, молоде. Так, вже кажіть дякую. Так, ми... На льодові ми не покатаємося, тому що тут по сеансах треба чекати більше цієї години, щоб дитя, вони набирають тут таку зиму кількість людей, більше нікого не запускають. Тому так, не повезло нам трошки. І скільки нас река? Да, скільки? Іду 450. Бери. 450, а там 2600 було. Та сам. Так, уже ось така дитяча кімната, бачите, цілий комплекс, лабіринти тут, гірки, батути, машинки, дітки собі граються. Це теж виходить безкоштовно, можуть діти гратися тут цілий день. Любимо, я трішечки раніше вийшла у спа-зону. Хочу для вас показати, що тут саме є, це все входить у вартість проживання у готелі. Я попросила трішечки, щоб можна зайти раніше, поки нема людей, пофотографувати вам, показати, що тут є. Ось цей басейн, такий, бачите, гарний, теплий, вода настільки тепла. Тут джакузі, воно набагато швидше буяється все, ця водичка зараз гріється. Бо ще немає людей. Спа-зона відкривається з 14:00 і до 9 годин вечора. Тут такий басейн. Дуже там, от де бачите, які такі водорості, там водичка згори тече. Ось подивіться, Амардан палац називається готель наш. Дуже класний. Я зараз знаходжуся в соляній кімнаті. Ось цей басейн, такий, бачите, гарний, теплий, вода настільки тепла. Тут джакузі, воно набагато швидше буяється все, ця водичка зараз гріється, бо ще немає людей. Спа-зона відкривається з 14:00 і до 9 годин вечора. Тут такий басейн, дуже там, от де бачите, які такі водорості, там водичка згори тече. Ось подивіться.